Окей, давайте почнемо наш сьогоднішній глибокий розбір із такої, дуже знайомої картини. Давай. Мені вже цікаво. Варто лише уявити звичайний двір, зупинку транспорту або просто лавочку в парку. Хтось сидить навпочки, тримає в руці жменю соняшникового насіння і методично лускає його одне за одним. Клац, лушпиня, наступне. Ага, типова фонова звичка. Абсолютно. Здавалося б, що тут взагалі обговорювати, але що якщо подивитися на цей тривіальний процес, як на візуально оголений симптом масштабної цивілізаційної проблеми? Джерела називаються хронофагічним каргокультом. Гучна назва. Так, і ми сьогодні це розкладемо по поличках, і виявиться, що така поведінка пояснює буквально все – від безкінечного гортання стрічки в соцмережах до політичних суперечок онлайн. І тут дуже важливо одразу задати правильний тон для нашого занурення. Мета цього розбору – це ні в якому разі не моралізаторство. 100%. Ніхто не збирається засуджувати тих, хто любить насіння чи гортати стрічку в смартфоні. Це, я б сказав, такий клінічний, навіть патоанатомічний аналіз того, як філігранно людський розум здатен імітувати діяльність. Тільки б не зустрічатися з самим собою. Саме так. Розум створює цілі ритуали для уникнення. Щодо терміну «каргокульт». Оригінальний каргокульт – це коли після Другої світової війни місцеві племена на островах будували з дерева літаки, сподіваючись, що ті знову принесуть їм вантажі від американських військових. Угу. Імітація форми без розуміння суті. То виходить, що лускання насіння чи скролінг – це такий самий дерев'яний літак для нашого мозку. Ця аналогія працює просто ідеально. Відбувається заміщення складної діяльності її примітивною імітацією. Якщо поглянути на це через призму етології, науки про поведінку тварин, то це класична стереотипна поведінка. Постійний тритактний цикл. Взяти об'єкт, надкусити, виплюнути. Це трохи нагадує тварин у неволі. Знаєте, коли ведмідь монотонно розгойдується з боку в бік у тісній клітці. О, дуже влучне порівняння. Чому ведмідь розгойдується? Він же створений для полювання, для дослідження величезних територій. А його замикають у вакуумі. Так, виникає когнітивний вакуум. І щоб впоратися з цим, нервова система починає прокручувати спрощені моторні цикли. Вони дають ілюзію зайнятості. Зміст дії різний, але структура феномену у ведмедя в клітці та у людини з насінням абсолютно ідентична. Вау! А щоб повною мірою усвідомити масштаб цієї ілюзії, достатньо просто поглянути на математику цього процесу. Вона безжальна. Давай цифри. Один цикл лускання взяти, розкусити, виплюнути займає в середньому 10 секунд. За 3 години людина робить це 1080 разів. І витрачає на це колосальний обсяг нейронних ресурсів. Це ж зорова увага, точна моторика, координація губ. А результат організм отримує приблизно 540 кілокалорій. Це еквівалент перекусу, який можна з'їсти за 5 хвилин. Тобто ефективність майже нульова. Угу. Але найстрашніше – це часовий горизонт. Якщо людина практикує це роками, скажімо, протягом 40 років активного життя, це перетворюється на майже 5 років безперервного неспання. 5 років чистого часу. Просто на один моторний ритуал. За оцінками лінгвістів, на вивчення іноземної мови потрібно десь 1000 чи 1200 годин. За цей час мозок міг би освоїти 40 іноземних мов. Це як бігти марафон на вимкненій біговій доріжці. М'язи працюють, а просування – нуль. До речі, тілесна складова тут теж має величезне значення. Сама поза навпочіпки – це не просто так. З точки зору невербальної соціології – це онтологічний сигнал. Тобто повідомлення про стан людини. Так. Коли людина сидить за столом – це готовність до роботи. Стоїть – готовність до руху. А навпочіпки – це стан максимальної підвішеності. Тілесна регресія до ембріонального стану. Організм фізично присутній, але не має жодного куди. Слухайте, але тут логічне запитання. Якщо це так марнотратно біологічно, чому мозок так затято за це тримається? Він би мав кричати «Зупинись! Ми втрачаємо ресурси!». А от щоб відповісти на це, доведеться заглянути в нейробіологію уникнення.
Ще Блес Паскаль казав, що всі нещастя виникають від того, що люди не вміють спокійно сидіти в кімнаті. О, так. І сучасна наука це підтверджує через оцю мережу пасивного режиму роботи мозку, правильно? Саме так. Діамен. Коли немає зовнішнього завдання, типу вирішення задачі чи переходу вулиці, мозок не вимикається. Він вмикає діамен. І фокус спрямовується всередину. На самоаналіз? Угу. Мозок починає генерувати екзистенційні питання. Хто я? Що я роблю зі своїм життям? І для людини в когнітивному вакуумі цей внутрішній голос стає джерелом гострого болю. Якраз про це був той експеримент Тімоті Вілсона у 2014 році. О, класика. Людей просто залишили в порожній кімнаті на кілька хвилин наодинці з думками. Але дали кнопку, яка била їх реальним струмом. І що вони обрали? 67% чоловіків і 25% жінок обрали бити себе струмом, аби лише й не залишатися в тиші. Це просто вражає. Один там взагалі вдарив себе 190 разів. Тобто насіння чи телефон – це такий собі низьковольтний удар струмом, щоб заглушити екзистенційну нудоту. Абсолютно точна аналогія. І що тут захоплює, так це те, як мозок використовує ритм для створення ілюзії контролю. Монотонні рухи заспокоюють центр тривоги, плюс вмикається оральний регрес. Це щось із дитинства. Так, рот – це наш найперший орган взаємодії зі світом. Через нього немовля отримує відчуття безпеки. Коли дорослій людині тривожно, а ресурсів для вирішення проблеми немає, психіка регресує. Рот стає останнім органом суб'єктності. Ось де стає дійсно цікаво. Якщо подивитися на сучасний світ, насіння – це ж лише базова модель. Цей хронофагічний каргокульт масштабувався на всі технології, взяти хоча б безкінечний скролінг у соцмережах. Це та сама матриця. Алгоритми копіюють цей цикл. Свайп – це взяти насінину, затримка на фото – надкусити, пролистування – виплюнути лушпиння, тільки замість калорій – мікродози дофаміну. За 40 років це теж складається в роки втраченого життя. І це виходить за межі соцмереж. Давай візьмемо спортивних вболівальників. Є механізм проксі-агентності або діяльність через посередника. Це коли дзеркальні нейрони працюють. Так. Людина дивиться, як хтось біжить і забиває гол, і її мозок симулює цей досвід. Англійською це називається «basking in reflected glory» – грітися у відбитих променях слави. Сотні годин спостереження за чужими зусиллями замість власних. Точно. А політичний трайбалізм онлайн – оці всі баталії в коментарях. О, якраз хотіла запитати. Це ж виглядає як активність, гнів, відстоювання позиції, але по суті те саме лускання насіння. Нейробіологічно так. Це сурогат суб'єктності. Людина отримує дофамін від власної правоти, норадреналін від суперечки, окситоцин від єднання зі своєю віртуальною зграєю. Це потужна стимуляція під виглядом діяльності. Але реальність вона не змінює. Звучить, ніби людина просто спалює пальне на холостому ходу. Якраз до цього підводять джерела. Це дає нульовий нейропластичний результат. Усі ці дії дають швидкий дофамін, але не формують нових складних навичок. Структура мозку не змінюється. Це як ракова клітина в масштабі часу, споживає увагу та енергію, але нічого не дає системі. Але ж, знаєте, тут хочеться побути адвокатом диявола. Люди втомлюються. Після складного робочого дня хіба ми не маємо права просто розслабитися перед екраном і нічого не робити? Цей аргумент звучить постійно. Але соціолог П'єр Бурд'є класно це пояснив через поняття габітусу – системи вкорінених звичок певного класу. Для одних час – це інвестиція, для інших – просто те, що треба вбити. І суспільство це легітимізує через виправдання? Так, 3 головні виправдання. Перше – так робили завжди – апеляція до традиції. Друге – всі так роблять – апеляція до більшості. І третє – це моє право – апеляція до автономії. Але ж право робити будь-що не робить цю дію корисною. Звісно. Більше того, є величезна різниця між справжнім відпочинком і хронофагією. Сон, прогулянка, медитація – це відновлює ресурс. А хронофагія – це м'яка дисоціація. Мозок продовжує отримувати інтенсивну стимуляцію яскравими картинками. Він не відпочиває. І це призводить до ангедонії, так? Нездатності отримувати задоволення від звичайних речей.
Угу. Дофамінові рецептори просто глухнуть від цього дешевого шуму. І тоді складні речі – прочитати книгу, вивчити щось нове – здаються мозку нудними. А ще ж є соціальна пастка. Якщо людина раптом каже «я більше не буду сидіти з вами на лавочці або обговорювати чужі плітки, я піду вчитися», вона ж стає чужою. Відмова від хронофагії означає розрив із групою пасивних спостерігачів. І страх ізоляції тримає багатьох у цьому болоті. Отже, що це все означає? Як розірвати це коло? Від клінічного діагнозу треба ж перейти до програми дій. Технократичний вихід починається з чесності. Треба визнати діагноз без самоприниження. І головне зрозуміти, що екзистенційна нудота – це не хвороба, яку треба глушити алгоритмами. А що це? Це онтологічний сигнал. У мозку є навігаційна система, медіальна префронтальна кора та інші зони. Коли ми відчуваємо цю тривогу в тиші, це просто GPS каже «ти не на своєму місці, ти марнуєш потенціал». Глушити – це як розбити екран навігатора просто тому, що він показує, що ти збився зі шляху. Блискуче порівняння. І тут на допомогу приходить правило Дональда Хабба. Нейрони, які розряджаються разом, зв'язуються разом. Тобто формулують звичку. Так, потрібно замінити лише одну сесію хронофагії на день на одну сесію справжньої діяльності. Наприклад, замість півгодини скролінгу, півгодини фізичних вправ чи навчання. І тоді виникає дофамінова помилка передбачення. Мозок спочатку пручається, але коли отримує результат від зусилля, він видає порцію суперякісного дофаміну. Це радість від подолання, а не від споживання. І це шлях до стану потоку, про який писав Міхай Чиксент-Міхай, коли людина повністю занурена в процес творення. Джерела кажуть, що це еквівалентно медитації. Саме так. Але це вимагає зміни середовища. Мозок ледачий. Треба усунути легкодоступні стимули. Це справжній онтологічний вибір між ентропією, тобто розпадом, і еволюційним порядком. Якщо підсумувати, наше сьогоднішнє занурення – склянка з насінням, стрічка новин, віртуальні сварки – це все майстерна імітація. Людина має космічний потенціал, як писали ще Ціолковський та Селенко. І витрачати його на риторали з нульовим змістом – це форма повільного самогубства. Згоден. І знаєш, є одна дуже провокативна думка для роздумів наостанок. Уважно слухаю. Якщо повністю відмовитися від цих хронофагічних звичок і інвестувати кожну цю годину у створення нових нейронних зв'язків, як зміниться суб'єктивне сприйняття часу для такої людини? Здається, час почне розширюватися. Абсолютно. Нейробіологія показує, що чим більше складного досвіду, тим довшим здається життя. Тобто, відмовившись вбивати час, можна суб'єктивно прожити не одне, а кілька повноцінних життів у межах свого біологічного віку. Це просто неймовірна перспектива. І це питання, над яким варто задуматись. Тож, коли наступного разу палець потягнеться бездумно оновити стрічку, варто згадати про цей вибір між дерев'яним літаком каргакульту та справжнім польотом. Дякуємо всім, хто був з нами у цьому глибокому розборі. Досліджуйте свій потенціал і до нових зустрічей.